Мої вітання глядачам телеканалу СТС. В ефірі новини у студії Дмитро Будянський. Про головні події 22 червня на Сумщині дізнайтесь за мить. У Сумах День скорботи вшанували пам'ять жертв війни. Ні одної сім'ї немає на Україні, щоб не понесла потерю. І Україна вся була під окупована. Освітян Сумщини продовжують вакцинувати проти COVID-19. Якщо суспільство провакцинується, якщо ми вже поборемо цю хворобу. Чемпіонат України з баскетболу 3-3 пройшов у Тростянці. Ми зіграли поки дві ігри, точно вийшли з групи з першого місця. Троє постраждалих. У Сумах у результаті ДТП травмувалися мати і двоє малолітніх дітей. Сталося це 19 червня близько обіду на вулиці Леваневського. Водій, який їхав за кермом автомобіля Mercedes-Benz Vito, не увімкнув поворот та почав звертати з головної дороги на другорядну. У цей момент прямо їхав автомобіль Ford Fiesta. Не надавши переваги, Vito протаранило лівий бік Форду. Внаслідок автопригоди троє пасажирів автомобіля Ford Fiesta отримали тілесні ушкодження. Це 33-річна жінка та двоє малолітніх дітей – 6 та 9 років. Усі вони були доставлені до лікарні для надання медичної допомоги. Не обійшлося без ДТП і сьогодні. На перехресті вулиць Харківська та Лінійна сталося потрійне ДТП. Дорогу не змогли поділити Hyundai, Газель та ВАЗ. Попередньо відомо, що там не працював світлофор. У цій дорожній пригоді обійшлося без постраждалих. 22 червня розпочалася німецько-радянська війна, яка забрала життя багатьох українців. Вже 21 рік – це день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Як у Сумах віддавали шану загиблим у ті часи, дізналися мої колеги. Сьогодні біля меморіалу вічної слави зібралися десятки сумчан, щоб вшанувати пам'ять людей, які загинули під час німецько-радянської війни. За різними підрахунками, це від 8 до 10 мільйонів життів. Ні одної сім'ї немає на Україні, щоб не понесла потерю. І Україна вся була під окупована, вся Україна була. Саме більші потері – Білорусь, Україна. Вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Аби віддати шану загиблим під час війни українцям, сумчани принесли до меморіалу квіти. Ми завжди сюди приходимо, нас це тривожить, це безпокоїть нас, що таке горе, як говориться, було. Вони дали життя за наше майбутнє, розумієте? Ми зараз свободно живемо. Представники обласної адміністрації теж приєдналися до покладання. Війна принесла багато страждань українській землі. Мільйони вдов і сиріт залишилось після цієї війни. Мільйони обелісків стоять на нашій землі. За словами керівника апарату Сумської облдержадміністрації, події німецько-радянської війни та конфлікт на сході України мають багато спільного. Як тоді, так і зараз ця війна згуртувала українське суспільство. Як тоді, так і зараз ми маємо бути сильні в боротьбі з ворогом. Він також додав, що забути ці події неможливо, і люди завжди будуть пам'ятати, скільки життів забрала війна. У цей день у всіх містах України скасовані масові розважальні заходи та приспущений державний прапор. Новини СТС. Захистити себе та своє здоров'я. У Сумах триває вакцинація педагогічних працівників проти COVID-19. Понад 1000 освітян Сумщини планують отримати дозу вакцини. Детальніше дивіться у сюжеті. На Сумщині триває вакцинація освітян. Вони – одна з пріоритетних груп, яких зараз щеплять проти COVID-19. Вакцинують освітян лікарі мобільних бригад. Вакцинуємо ми зараз вакциною Pfizer. Виробництво Германія сумісно з Америкою. Вакцинуємо освітян в даному закладі, в даному приміщенні, яке було виділено під тимчасовий пункт щеплення. Ви бачите, що це просторий кабінет. Будемо зараз розкладатись, будемо організовувати роботу.
Однією з перших освітян, хто зробив щеплення, директорка Сумської загальноосвітньої школи номер 13 пані Ірина. Своїм прикладом вона мотивує інших працівників школи зробити цей крок. Говорить, дистанційне навчання давалося важко. Аби швидше подолати вірус, варто вакцинуватися. Вважаємо, що все ж таки, якщо суспільство провакцинується, якщо ми вже поборемо цю хворобу, то краще буде і нам, як педагогам, і дітям ходити до школи, тому що школа очна і заочна, і дистанційне навчання – це дві великі різниці. До вакцинації долучилися й інші працівники шкіл. Пані Катерина говорить, вакцинація – це свідомий вибір всього світу, і вона його зробила, не вагаючись. Ні, не вагалася зовсім і бачу позитивний досвід наших колег про те, що дійсно перша хвиля вакцинації пройшла успішно. Взагалі ніяких скарг не було у колег, які вже здійснили вакцинацію. Кожен із присутніх освітян запевняє, щепитися потрібно, адже вакцина – це єдиний шлях, який допоможе захистити себе й інших від коронавірусу. У нас майже весь колектив провакциновано, вже перша доза вакцини. Я, так би мовити, вже в останніх рядах, не вийшло на початку, але приєднуюся до іншої частини нашого колективу. Сьогодні провакцинувалося більше 70 освітян. Протягом дня мобільна група працювала на базі Департаменту освіти і науки. Взагалі вже провакцинувалося більше, ніж 7 тисяч педагогічних працівників. На зовнішнє незалежне оцінювання також більше тисячі працівників педагогічних провакцинувалося. Нагадаємо, працівники закладів освіти, які хочуть вакцинуватися проти коронавірусу, мають повідомити про це своїх керівників для внесення у відповідний список. Новини СТС. Проєкт реконструкції дитячого парку «Казка» не затвердили. За це проголосували на засіданні містобудівної ради, яка тривала близько 3 годин. Як все було, дізналися мої колеги. Проєкт реконструкції парку розробили у Сумському інституті архітектурного планування. Оновлений парк хочуть поділити на 9 зон. За задумом розробників, відреставрують замки, відновлять корабель та перенесуть скульптуру кіт у чоботях на іншу локацію. Із того, що є, мы старались сохранить, реконструировать. Мы обследовали те сооружения, которые остались с 85-го года. Вот, и предложили свою новую концепцию видения. Щоб у парку були відвідувачі увесь рік, а не лише у літній період, розробники знайшли потенційне джерело доходу для парку. Для этого должен появиться развлекательный всесезонный центр, который, конечно, нуждается в инвестициях. Всесезонний розважальний центр загальною площею 5 тисяч квадратних метрів має з'явитися на території фортеці з гірками. Однак таке рішення сподобалося не всім. Хто із вас заказував будівництво сараю для міста? Колишній головний архітектор Сум вважає, що всесезонний розважальний центр перетвориться на торговий, тому у дитячому парку йому не місце. Якщо так, по-большому, сократити ту всю базу, убрать торговый этот центр, убрать этот накал, замостите, сделайте красивое благоустройство, которое вы предлагаете, и ничего не трогайте. Невдоволення проєктом та розважальним комплексом сумчани також висловили у письмових зверненнях до міської ради. За доопрацювання проєкту проголосували всі 16 представників містобудівної ради. Коли відбудеться повторний розгляд проєкту – невідомо. Новини СТС. Нова пошта на півмарафон у Сумах. Після річної перерви наймасовіший спортивний захід знову у місті. Взяли участь у змаганнях більше 1000 охочих, серед яких і 2 команди телекомпанії СТС. Детальніше про забіги розкажуть мої колеги. Ранок суботи на площі Незалежності вже вирує життя. Свою роботу розпочало марафонське містечко нової пошти. Останні учасники забирають стартові пакети та готуються до забігу. Спочатку розминка. Забіг «Нова пошта на півмарафон» проходить в Сумах вже вшосте. Цього року охочих взяти участь більше 1000. До обласного центру з'їхались учасники з усієї України. Яку дистанцію долати, кожен обирає сам. Від 100 метрів для наймолодших до напівмарафону – 21 кілометр. О 8-й годині – перший старт. 3, 2, 1! Погнали!
стартували учасники, які біжать на півмарафон та естафети на 21 кілометр. Серед них і працівники нашої телекомпанії. Цього року одразу дві команди СТС беруть участь в естафеті. Маршрут залишається незмінним. Спочатку вулиці Троїцька-Ливаневського та назад. Там перші учасники Анна та Євген передають естафету наступним. На вулиці Героїв Сумщини свою дистанцію долають наші кореспондентки Дарина та Анастасія. Далі у них за маршрутом вулиця Герасима Кондратьєва та Соборна, де на них чекають оператор Олександр та програмна директорка Тетяна. Даша, давай, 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 Дашка! Тетяна переймає естафету, тим часом Дарина ділиться враженнями. На 2,5 кілометрів мені казали, що все, моя смерть пройшла, ну без коси. Ну, взагалі, аби не команда, як не добігає, Богу. Тетяна та Олександр передадуть естафету останнім учасникам забігу на Троїцькій, а ми ж усією командою чекаємо їх на фініші. Спочатку дистанцію долає Поліна, наша СММ-менеджерка, і завершує естафету Олександр, фінансовий директор. Усіх учасників нагородили медалями, і після завершення кожен міг поласувати морозивом. Я вважаю, це крутий тімбілдинг, і цього року вперше ми долучилися до цього старту двома командами, і в нас непогано вийшло, принаймні всі добігли і здорові. В індивідуальній дистанції 21 кілометр серед чоловіків перемогу здобув Віталій Шафар з Києва. Серед жінок першість отримала Наталія Семенович з Київської області. Звичайно, дуже задоволена бігом, що виграла. Жалко, що не було моїх конкуренток, не приїхали. Ну, надіюся, на наступних стартах зустрінемося. Хочеться подякувати організаторам NewRun, що роблять таке прекрасне бігове свято як для професіоналів, так і для аматорів. Після нагородження переможців дорослих дистанцій забіги будуть і для дітей. Дитячі забіги 100 та 500 метрів. Для самих маленьких до 7 років це 100 метрів, для більш дорослих до 12 років 500 метрів. Новини СТС. Кандидат в майстри спорту з легкої атлетики та рекордсменка України Катерина Долган загинула в аварії на трасі Київ-Прилуки. Дівчині було всього 21 рік. На цей час вона вже встигла встановити рекорд в найдовшому безперервному бігу на тренажері, а в суботу у Сумах під час напівмарафону від Нової Пошти стала срібною призеркою у забігу на 10 кілометрів. Це був останній старт спортсменки. Телекомпанія СТС висловлює співчуття рідним і близьким дівчини. Фестивальна столиця Сумщини вигадала, чим ще здивувати жителів області. У Тростянці 19 червня стартував чемпіонат України з баскетболу 3x3, який проходив у рамках нового спортивного фестивалю. Хто став переможцем і які ще спортивно-розважальні сюрпризи приготували для містян, уже знають мої колеги. Суми, Одеса, Житомир, Полтава, Франківськ. 18 команд із різних куточків України зібрались у Тростянці, аби дати старт чемпіонату України з баскетболу 3x3. Упродовж цього чемпіонату має відбутися 10 турів та фінальний етап. Тростянець – перше місто, яке погодилося на співпрацю з Федерацією баскетболу. До нас звернулася Федерація баскетболу, яка запитала, що є такий спортивний захід, чи не може Тростянець допомогти провести цей захід в своєму місті. І, звісно, для нас це не просто чемпіонат України. Для нас це ще одна можливість нашій молоді, нашим дітям показати, чим можна займатися сьогодні, в сьогоднішньому житті. Федерація баскетболу і самі спортсмени такої ігрової локації залишились задоволені. У нас така специфіка спорту, що ми можемо приїхати в будь-яке місце, тому що тут класна локація у вас, мені подобається ваш город, ваше місто, дуже приємні люди. Кайф, це свято баскетболу. Такі фестивалі проводять, воно как бы способствует развитию баскетболу в Сумской області. Все хорошо, команди сильні, ну і город так встретив хорошо. Все отлично. Серед жінок за перемогу на старті сезону боролися 6 колективів, а серед чоловіків – 12. Ми зіграли поки 2 ігри, точно вийшли з групи з першого місця. От зараз за моєю спиною грають хлопці, хто з них програє, на того ми виходимо в четвертьфіналі. Стратегія у нас, учитывая, що у нас два больших, ми більше намагаємося продавити під кільця всіх.
соперников. Вот, пока удается. Посмотрим, что будет дальше. Окрім баскетболу, навколо круглого двору розкинулися і інші спортивні локації, на яких проходили змагання тутешніх спортсменів. Коли ми зрозуміли, що в місті Тернець буде проходити такий масштабний всеукраїнський захід, ми зрозуміли, що навколо нього можна зробити велике свято. Велике свято спорту, тому що нам дійсно є кого показати в місті Тернець, це наші вихованці. Тут і зумба, і дзюдоїст, і маленькі учасники панкратіону, які діляться своїми секретами перемоги. Я ходив на тренувку і там ми... Я старався. Кувырок назад делал, вперед. Прыгав, бігав, стрибав. І все було нормально. Дали можливість і віртуальним спортсменам позмагатися між собою. Так пройшов геймерський турнір FIFA, у якому брали участь навіть сім'ями. Ну, перший раунд за Манчестер Сіті грав, два матча 0-0, ну, по серії пенальті пройшов наступний раунд. Зараз син грає, чекає його. І вуличним розвагам знайшлося місце на фестивалі. Так учасники заходу малювали графіті на спеціально відведених місцях, а також долучилися до панфутболу. Сьогодні у нас приймало участь 12 чоловік. Виявили переможця, грали як діти, так і дорослі. Загалом місцеві жителі новим фестивалем залишились задоволені. Дуже сподобалось вихованці з США дзюдоїсти, панкратіон. Олександр Володимирович Артюх, тренер, Юлія Петровна і Анна Володимирівна, тренера ДІСШ. Дуже добре. І на баскетбол ходив дивитися, теж дуже добре. Багато команд з'їхалось, дуже добре, приємно. Більше таких, як кажуть, заходів. Дуже гарно. Це взагалі круто, що саме в нашому місті проходить чемпіонат такого рівня. Тому мені дуже подобається, я б ще приходив би і дивився на такі чемпіонати. Близько 8-ї вечора стали відомі імена переможців. Серед чоловіків перемогли одесити – команда «Контора», серед жінок – команда «Франківськ ПНУ». Переможцям вручили форму із зображенням круглого двору і логотипом міста. Тепер її побачить вся країна, що допоможе популяризувати тростянець. Фіналіст турніру буде грати в фіналі в Києві чи у Львові, де він буде відбуватися, саме в формі нашого міста. Бо він саме з цього міста вийшов у фінал чемпіонату. Тобто на це вже будуть, на нашу форму і на тростянець будуть звертати увагу вся Україна. Тобто це от і є певне брендування і вдале позиціонування, скажімо так, успішного міста. На цьому спортивні події в Тростянці не закінчуються. Уже цими вихідними в круглому дворі пройде вечір боксу. Новини СТС. Наразі це всі новини. Далі у нашому ефірі рубрика «У центрі уваги». Я ж традиційно бажаю плідного робочого тижня. До зустрічі на телеканалі СТС.